Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Скорботний дзвін і новина сьогодні зібрала нас, улюблені браті і сестри, в цьому кафедральному соборі, щоб провести останню дорогу з пошаною нашого героя, нашого воїна, який, захищаючи нашу державу, віддав найцінніше своє життя. Людське життя подібно до свічі, коли вона нова, велика, запалюється, горить, на неї всі звертають увагу. Перед нею стоять і моляться, думаючи про різні думки. І чим більше вона догоряє до кінця, тим все менше ми на неї звертаємо увагу. Але є випадок, коли велика свіча стоїть і від температури гнеться. І ти думаєш, чому свічка має стояти рівно, а тут зігнулася і вже, здається, не потрібна, не горить. І внутрішній такий спротив, немає такого. Ось так і з сьогоднішньою ситуацією. Не має так бути. Неправильно це. Не по-божому. Не по-людськи. Але так є. Сьогодні випробовується душа кожної людини. Що вона варта? Які її цінності? Випробовується душа, в першу чергу, тих, сім'ї яких провадили своїх чоловіків на фронт. Вони найбільше переймаються, як він там. Швидше б це все закінчилося, повернувся б додому. І ми також, уся громада, розмірковуємо, щоб швидше настав мир. Дякувати Богові сьогодні маємо перемир'я. Не так стріляють, не так гинуть масово наші чоловіки і брати. Але відголос цієї війни ще дуже довго буде турбувати наш розум, наші почуття. Ще часто ми будемо проливати сльози, відшукуючи і чуючи, що знов когось віднайшли, когось ідентифікували чергового. Але дяка Богу, що хоч знаємо де. Знаємо, що загинув зі славою. Знаємо, що загинув заради нас, заради рідних, близьких, земляків, заради України. Воістину, великий подвиг звершує людина, живучи на землі. Але найбільший подвиг – це покласти душу свою за ближніх своїх, за рідних. Скільки різної безглуздої смерті є навколо нас. Але є сьогодні місце, де воістину чоловіки вчиняють чоловічі вчинки. І ми маємо ким пишатися? Нашими героями, які живуть і прославляємо, і возвеличуємо, і скорбимо за тими, які відходять від нас, віддаючи своє життя. Ця біль стосується сьогодні не тільки вас, скорботна родина, всі сьогодні тут. Всі сьогодні разом з вами в цьому жалю і в цьому болі. Тому що ми не байдужі. Ми не байдужі в мирний час, ми не байдужі в час випробувань,
І воістину християнське начало, яке є і сповідує наша віра, закликає нас бути і в радості, і в журбі разом. Це не лише ваш близький і рідний чоловік, це наш герой, яким ми не просто пишаємося, яким ми гордимося, що є в нас такі чоловіки, і це надихає на життя. Не просто оплакування, надихає нас ревнісніше відноситися і цінніше вшановувати мить життя. Вшановувати те, що дає нам Господь на сьогоднішній день. Кожну мить спілкування, кожну мить доброї праці, праці заради нашого майбутнього, праці заради нашого сьогодення. Ми не лише з почестями вховаємо, ми не лише поставимо достойний пам'ятник, але найбільше це наша вдячна молитва, наша пам'ять і наші слова «Ніхто не забути і ніщо не забути». Ми все будемо пам'ятати, тому що пам'ятати найбільше його буде Бог. І цей недожитий вік тут, на землі, тимчасовий вік, але жертвою цього віку є саме життя, Господь хай дарує йому Царство Небесне. Це до чого ми прагнемо. Незалежно від віку, нам завжди шкода, що хтось від нас відходить. Ну скажіть, хіба 90-літнього охорониш? Не шкода? Шкода, бо це твій ближній. Немає поняття віку. Є розуміння втрати. Була людина і нема. І скорбиш. Але найбільше скорбиш, коли молоді, як дуби, чоловіки проважають їх в останню дорогу. Найбільше тут скорбота. Але Господь обирає собі на служіння і виділяє час по своїй милості і по своєму велінню. І ми віримо в те, що, напевно, Віктора найбільше треба там, на небесах. На служіння туди його Господь покликав. А тут він потрудився і залишив життя для нас з вами, для нашого земного щасливого життя. Нехай наша пам'ять завжди виражається в постійній молитві. Наша пам'ять хай завжди виражається в підтримці родини. Наша пам'ять хай виражається завжди в ревнісному служінні своїй державі, своїй сім'ї, своїй вірі. Бо прожити життя, звичайно, можна в різний вік. Але яку згадку закінчуєш, залишаєш? Що залишаєш по собі? Цей пісний спів «Вічна пам'ять» про що буде говорити? Як прожила людина? Навіть якщо 100 років. Чи згадають? Чи можемо ми написати на пам'ятнику «Пом'яни і мене, Господи, у царстві»? То якщо люди не хочуть згадувати, то як важко Богові знайти для цього підстави? Тому, воістину, ми на пам'ятниках цих героїв кажемо «Пом'яни нас, Господи, у царстві Твоєму». Воістину, цей заклик «Ніхто не забути і ніщо не забути» – це не просто слова, це не слова на меморіалах. Це слова, які написані на скрижалях нашого серця. Ми все пам'ятаємо. Пам'ятаємо, хто приходить до нас з миром. Ми будемо пам'ятати, хто приходить до нас з війною, і ми будемо пам'ятати, хто захищає, хто хоче мир цих наших славних героїв України, яких в першу чергу люди шанують. Не тільки влада дає титули і посмертні звання. Найбільша шана – це шана від Бога і шана від людей. Тому для нас вони завжди будуть залишатися героями України, тому що героїчно загинули,
віддали своє найцінніше життя заради нас і нашого життя тут, на землі, на Україні. Слава нашому герою, вічна йому пам'ять, і хай милосердний Господь дарує йому Царство Небесне і величне служіння там, на небесах. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!